З 1 листопада паркування в Черкасах стане платним. Таке нововведення, на думку чиновників, дозволить навести лад на вулицях міста і впорядкує рух транспорту. Паркувальних майданчиків буде 24, на загальну кількість місць – 1500. Платні стоянки у Черкасах впроваджуватимуть поетапно. Вже через 2 тижні водіям доведеться платити за паркування на вулицях Смілянська, Хрещатик та бульвар Шевченка. Скільки це їм коштуватиме, вже знає кореспондентка Віка Новин Вікторія Курченко. Платні парковки в Черкасах – ідея не нова. Такий сюрприз черкаським водіям хотіли презентувати ще декілька років тому. Так, у 2006 році було введено платне паркування. І в кінці 2006 року воно було відмінено для того, щоб вдосконалити. Вдосконалювали аж 3 роки. Витрати на будівництво парковок взяли на себе приватні інвестори, які виграли конкурс. Кошти облаштування одного майданчика – близько 200 тисяч гривень. Частина з них вже створені, частину потрібно доробити, деякі – побудувати фактично з нуля. Відтак, на сьогодні з 24 запланованих парковок є лише 12, і ті ще потребують доопрацювання. Чиновники обіцяють, до 1 листопада парковки на центральних вулицях міста будуть готові. Місто поділено на 2 зони. Зона більш дешевшого паркування, вона становить 1 гривню, і центральний район. Вартість паркування в цьому районі буде становити 2 гривні. Водії розраховуватимуться з паркувальниками готівкою як альтернатива – абонемент. Приміром, піврічне коштуватиме 750 гривень. Водіїв неплатників штрафуватимуть, а їхнім автомобілям блокуватимуть колеса. У планах встановлювати на паркувальних майданчиках паркомати. Черкаські водії від нововведення не в захваті. Ну, якщо це платно буде, то я думаю, це не зовсім добре, не зовсім правильно. Ну, я лично вважаю, це неправильно. То, якщо на стоянці 5 гривень в сутки, а тут за годину. І вони ж ні за що не відповідають. З кожного паркування до міського бюджету надходитиме 51 копійка. Ці кошти спрямують на благоустрій міста. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Вікка Новини.